Привіт, дівчата і хлопці. Сьогодні відповім на те питання, яке від вас останнім часом звучить найчастіше, і стосується воно техніки для зйомки наших мандрівок. Це питання ми час від часу розглядаємо з нашою командою Патреону і я навіть для них склав окрему табличку, в якій прописано все, що тут є. І цією табличкою я поділюсь із вами. Пам'ятайте, що я не є суперпрофесіоналом в справі техніки. Хоча я, як і в випадку спорядження, люблю дуже глибоко розбиратись. З кожною деталлю кожного елементу цього комплекту, перш ніж додати їх в комплект, але є багато людей, що значно крутіше за мене в цьому розбираються. Тому сьогодні я розповім так поверхнево, просто скажу, що в нас є, що мені коротко подобається, що мені не подобається. А якщо ви захочете глибше дізнатись про якісь з елементів цього списку спорядження, списку техніки. То я залишу в описі під цим відео посилання на канали тих людей, думці. Кого я довіряю в цьому плані, почнемо з камер. Найбільша камера, що в нас є, це Sony Alpha 7C. Ми починали з телефонів, як мабуть, і всі. Потім ми перейшли на Sony Alpha 6400. і саме Sony Alpha 6400 допомогла нам зрозуміти, а що нам хочеться ще що нам не подобається, і що треба вдосконалювати. І от коли вийшла Sony Alpha 7C, то мені здалося, що це майже ідеальна камера для нас. Що мені тут дуже подобається? Зручне розташування кнопки запису, окремо колесо компенсації експозиції і три комірки пам'яті на колесико режимів. Тому я собі тут записую режими зйомки і, просто перемикаючи колесика, зразу попадаю в потрібний режим, і мені не треба лізти в налаштування. Також це найкомпактніша і найлегша повнокадрова камера, якщо я не помиляюсь, на сьогоднішній день, оскільки вага і об'єм для нас є теж вирішальними. То ми не стали лізти десь в бік більш професійних камер, а спинились саме на цій. Ну і плюс тут ми маємо зручний поворотний дисплей. Також тут дуже круто, що для мікрофону є окремі дверцята, і я не відкриваю всю стінку з можливістю її намочити в дощ. І в загальному ця камера. Ну, я не знаю, для мандрівок мені здається дуже дуже крутий варіант. Однак, яка б не була крута камера, без об'єктиву ми нікуди не підемо. І звісно, якщо б ми мали необмежений бюджет, я думаю, я б взяв Sony 1635 F28 і був би супер радий. Але той об'єктив коштує десь 2,5-3 тисячі доларів. І само собою для нас це наразі не супер приємні витрати, я б так сказав. Тому я взяв найближчу, найкрутішу альтернативу, і це Тамарон 1728 F28. Він компактніший і легший за Sony, однак ми програємо тим, що втрачаємо трохи фокусної відстані з широкого кута і більше фокусної відстані з вузького кута. Але все одно і для зйомки себе, і для базового зуму, для зйомки пейзажів, і для зйомки якихось клоузапів. Цього об'єктиву достатньо. Плюс він має додатковий ущільнювач, що запобігає потраплянню пилу і вологи в матрицю до фотоапарату, бо на попередній нашій камері об'єктив такого не мав і з цим у нас була проблема. І також він надзвичайно круто поєднується з камерою Sony, бо частково тамуроном володіє Sony, тому парування об'єктивою камери проходить без проблем. А щодо якості картинки, то вона в цьому об'єктиві на його ціну. Фантастична. Нашою другою камерою є камера GoPro Hero 8. І я її однаково люблю, однаково не люблю. Само собою, що, хоч ця камера і має якийсь вологозахист, але в дощ, в мокрий сніг, і в русі нею користуватися незручно, бо немає стабілізації, і картинка буде стрибати. І плюс шкода її замочити. Занадто багато всього відкритого, що може змокнути. І тоді нам на допомогу приходить GoPro. Це фантастична стабілізація, це дуже крута картинка в добрих умовах освітленості і дуже просте користування. Одна фактична кнопка. Яка проблема в цій камері є? Вона не працює на морозі. Тобто, довго тривати, довго знімати на морозі, з нею не вийде. Буквально хвилина, і акумулятор відрубається, і тоді ви не можете його включити в цій камері, навіть якщо в нього купа заряду. Вам треба його під'єднати до зарядного пристрою, пристрою, трохи бустнути, і тоді вставити назад в камеру, і він почне працювати. Відповідно, на GoPro я стараюсь знімати дуже помало, буквально секунд по 15, якісь проходки чи е, свої слова. А якщо я. Вже маю щось знати досить тривалий час на морозі, то я зразу тримаю на поготові зміни акумулятора. Той, що відробився, зразу ставлю на зарядку, зміни вставляю і йду далі. І ще один великий нюанс цієї камери це її погана робота в теплих умовах. Це дуже дивно для мене. В теплих умовах вона вже не відключає акумулятор, а вона просто зависає. І часом вона не зберігає те, що ти записував, і це надзвичайно сильно бісить. Якщо так жартома говорити, то вона зависає приблизно один раз на кілометр. А оскільки в горах ми йдемо зі швидкістю 3-4 км на годину, то від собі кожні 15 хвилин вона один раз зависає. І це вибішує конкретно. Щоб її розвиснути, треба відкрити дверцятка, дістати акумулятор, ставити акумулятор назад. Вже не треба його приєднувати до зарядного пристрою. Але тут виникає ще одна проблема: що дверцятка цієї камери. Дуже легко відпадають. І якщо ми десь в горах, то вони ховаються в траві, їх треба шукати. Якщо ми десь в горганах, то вони падають між каміння, і тоді вже їх не знайдеш. І це вже не перші дверцятка на цій камері. Але альтернативи на сьогодні я так бачу немає. Я знаю, що для камери GoPro Hero 10 вже зробили акумулятори, що працюють на морозі, і ніби вона вже менше зависає. Але тих акумуляторів поки що в продажу немає, тому я не поспішаю її купувати. Щойно вони з'являться, я думаю, я собі візьму GoPro Hero 10. Саме завдяки тому, що вона буде стабільніше працювати. Всякі додаткові дисплеї мені наразі не потрібні. І камери це круто, але жодна камера не буде працювати, якщо ми їй не дамо палива, не дамо електрики. І, само собою, ми беремо її в двох варіаціях: перше, ми беремо акумулятори змінні для камер, і беремо пауербанки. Для того, щоб ті акумулятори заряджати в мандрівці. І от стосовно камери GoPro, я помітив, що краще брати оригінальні батареї, бо з неоригінальними GoPro працює надзвичайно погано. А от стосовно камери Sony, то мені сподобались акумулятори Newell Plus. Зарядні пристрої я обирав з точки зору легкості, компактності і універсальності. І вони обидва легкі і компактні, а їхня універсальність простежується в тому, що їх можна заряджати як від microUSB, USB, так і від Type-C. Відповідно, якщо в нас вільний шнурок Type-C, заряджаємо їм, якщо вільний microUSB, заряджаємо ним. Бо на жаль, від microUSB ми наразі не можемо позбавитись через те, що ми користуємось павербанками Xiaomi. На 20 тисяч мА, які ми придбали ще роки 4, тома, може і більше, і вони мають порт зарядки microUSB. І стосовно пауербанків, то якщо ми йдемо в денний похід, я беру з собою суто один пауербанк, щоб в разі чого стартувати акумулятори камери GoPro. А якщо ми йдемо вже в довшу мандрівку, то беремо з собою до шести акумуляторів Xiaomi. І одного акумулятора нам вистачає десь на півтора дні наших. Потреб в електроніці, це навігація фото і відео. З електрикою ми розібралися. Тепер пам'ять. Я беру флешки Sandisk Extreme і я їх беру або 128, або 256 ГБ. Якщо мова йде про одноденний похід чи для зйомку оглядів, про яку ми сьогодні не говоримо, бо для оглядів в нас трошки інша техніка, то 256 круто, бо ми можемо знімати весь день і не бачити в тому перепон. Але якщо ми йдемо в мандрівку, то 128 краще, бо якщо щось з цією карткою пам'яті станеться, то я загублю не більше, ніж 128 ГБ інформації. А це приблизно 2 дні мандрівки, може півтора. І я не маю додаткового органайзера для тих флешок, я їх зберігаю просто в надлегкому гаманці з Кубина, в тих чохлах, в яких вони продавалися. А флешки Micro SD для... GoPro я зберігаю в адаптерах, знову ж таки, які йшли з ними в комплекті і разом з іншими флешками в цьому гаманці. Гаманець в мене вже зберігається в передній кишені цієї сумочки. Шнурки для зарядки ми використовуємо найлегші, найкомпактніші, що ми тільки можемо знайти. В даному випадку це шнурки від мікрофонів Rode Wireless Go 2. Наша основна камера є повнокадровою, тому вона може круто працювати. Темну пору доби, коли мало освітлення, завдяки тому, що в неї супервелика матриця. Вона схоплює набагато більше світла. Плюс цей об'єктив є світлосильним. Він має найширшу діафрагму F28, що нам дає знову таки можливість працювати в умовах недостатньої освітленості і отримувати одне от класне розмиття заднього плану. Але що робити, коли на вулиці яскравий день або навіть не яскравий, такий як сьогодні, трохи похмурий? Тоді камера вже буде сприймати занадто багато світла, і ми нічого з тим зробити не можемо. Ми не хочемо піднімати витримку, бо тоді картинка буде ненатуральною, і діафрагму сильно не закриєш, бо після, після діафрагми 8 починаються вже втрати в якості зображення. І тоді на допомогу приходять нейтрально сірі фільтри. Це ті фільтри, що просто забирають частину світла. І спочатку я пробував ті нейтрально-сірі фільтри використовувати в змінному форматі, так звані варіативні. Але я отримував страшенні артефакти на відео, і мені це дуже не подобалось. Тому я перейшов на класичні. Фільтри, але з магнітною системою кріплення. Спершу ми маємо надягти на об'єктив перехідне кільце, яке припасує діаметр об'єктива до діаметр фільтру до нашого об'єктива. Чому я не беру фільтри спеціально для цього об'єктиву по розміру? Тому що об'єктивів у нас може бути кілька, і кожен об'єктив може мати свій діаметр різьби. А купувати окремо комплекти фільтрів під кожен об'єктив це дуже дорого. Бо ці фільтри коштують по 100 доларів за штуку, і це ще недорогі фільтри. Тому краще купити їх найбільшого розміру, адекватно найбільшого це 82 мм, а потім з допомогою перехідних кілець кріпити їх на кожен з об'єктивів. І оце перехідне кільце живе в мене тут постійно. Зараз я його зняв сути, щоб показати вам. І на перехідне кільце ми накручуємо магнітну рамку, до якої будуть кріпитися фільтри. І отак фотоапарат транспортується. Якщо мені треба накинути фільтр, я просто беру клац і фільтр на місці. Якщо мені треба змінити фільтр, я швиденько можу його змінити. І нейтрально сірі фільтри я маю один на 6 стопів, один на 4 стопи. Ще класно мати на 2 стопи і класно мати ще поляризаційний фільтр, бо в деяких умовах з ним картинка буде кращою. Для протирання техніки, саме скла техніки фільтра і об'єктива, я використовую. Найдешевший рушник з мікрофібри, з декатлону. Це на баїхі розміру S. І з мого досвіду, в умовах мандрівок, він краще справляється з протиранням техніки, ніж спеціалізовані серветки. І це все ми щойно поговорили про відео. Але, само собою, ну, мабуть, 60 або 70 навіть відсотків успішності відео полягає. В звуці. Якщо звук буде поганий, а відео добрим, ви його не зможете дивитись. Це вже доведено не одним поколінням фільммейкерів. Спочатку ми користувалися мікрофоном Rode VideoMicro, однак потім я знайшов краще рішення. Мікрофон Deity Дейті Duo. Його велика перевага в тому, що в нього є дві капсули: одна спереду і одна позаду. Відповідно, коли він стоїть на камері. Я можу говорити з кимось, тримаючи камеру перед собою, і при тому чутно і людину, з якою я говорю, і чутно мене. Однак в цього мік... мікрофону є теж недоліки, полягає він в вітрозахисті. Вітрозахист цього мікрофону дуже поганий. По-перше, ця дохла кішка, так називається ця насадка, дуже легко злітає, і її навіть може збити вітер, що взагалі нонсенс. Вітрозахист з мікрофону може збити вітер. І коли я. Першу, в перший раз це відчув, то я почав прив'язувати шнурочком передню частину до задньої. Але ще це досить поганий сам по собі вітрозахист, бо він занадто малий, щоб якось на вітер подіяти. Оце вітрозахист з Rode Video Micro, а оце з Dayty Duo. При тому діаметр мікрофону Rode менший за діаметр мікрофону Deity. Тому що я роблю зараз: я беру вітрозахист з Rode і чіпляю його на Deity. А задню частину вітрозахисту я чіпляю на шнурок, яким мікрофон під'єднується до камери, і вже тоді на мікрофон, щоб вітер її не здув. Однак треба сказати, що навіть з цим вітрозахистом мікрофон Deity працює не супер круто. Якщо вітер буде сильним, то все буде задуватись і відео буде неможливо дивитись. Тому було б круто, якщо б хтось зробив такий самий, за ідеєю мікрофон з двома капсулами, але з кращим вітрозахистом. Я б був би. Дуже вдячний за такий винахід. Я б 100% його купив, скільки б він не коштував. Коли ж вітер в нас таки набирає обертів, і на цю камеру вже неможливо знімати через слабку вітростійкість мікрофону, ми переходимо на камеру GoPro. Бо, як виявилось, камера GoPro навіть в сильний вітер. Може показати класний результат по звуку. Тепер переходимо до не менш цікавої частини цього відео: це система кріплень техніки, система транспортування і система встановлення техніки для зйомки. Ми маємо два штативи. Один штатив це карбоновий АОКа, що змінює свою довжину лапок і відповідно висоту. І також цього штатива є компактна шарова голова, яка допомагає нам камеру регулювати. В будь-якому положенню, як нам захочеться. При тому ми можемо окремо регулювати просто поворот цієї голови, а окремо кут нахилом. З точки зору ваги, ціни і якості, цей штатив неймовірно крутий, незважаючи на те, що він китайський, він надзвичайно якісний. Але якщо б я брав штатив зараз, я б брав би точно більший. Є в них штатив більший вдвічі по висоті, але важчий лише, мабуть, грамів на 80-100. І я брав не таку голову, що закривається з допомогою важеля, а класично, що закривається гвинтиком-метеликом. Бо цей важель спочатку я думав, що буде зручнішим. Не треба крутити, просто відімкнув і замкнув як на трек палиці. Але виявилось, що коли камера стоїть на цьому штативі, то важель ховається під камерою і кожного разу його треба шукати, а де він знаходиться. А другий штатив це суперкомпактний, суперлегкий штатив у ланзі, теж телескопічний. Який в більшості використовується для того, щоб на ньому стояла камера GoPro, і я її тримав в руках, щоб не тримати її за корпус і раптом не перекрити мікрофон камери. І далі є найцікавіше це система кріплення камер до штативів. Класно, що з цього штатива, приміром, є зйомна площадка, але якщо ми хочемо на цей штатив поставити камеру GoPro, а площадка стоїть у нас тут, ми маємо її зняти з цієї камери, прикрутити до цієї камери і тоді поставити її сюди. І це займає трохи часу і найгірше, що ви можете втратити той кадр, який ви хотіли зняти. Тому я знайшов таку універсальну систему кріплення ULANZ, яка складається з основ і з адаптерів ті основи. При тому ті адаптери можуть бути класичні для камер, для мікрофонів, а можуть бути спеціалізовані для Камер GoPro. І відповідно, з допомогою цієї системи, я можу швидко перекидати камери з одного штативу на інший. Я, приміром, ставлю цю основу. На менший штатив така ж основа стоїть на більшому штативі. І я можу цю камеру прикріпити сюди, можу цю камеру прикріпити на інший штатив буквально за одну секунду. Найцікавіший адаптер цієї системи це адаптер для кріплення камери на лямку рюкзака. Викріпити сюди на лямку рюкзака адаптер і потім камеру кріпити до цього адаптеру. Відповідно, камера в вас висить на лямці, вона вам не заважає, але в будь-який момент ви її знімаєте і можете знімати те, що відбувається навколо. Якщо ж приміром, я знаю, що камери в цьому поході я переставляти не буду, то зазвичай я камеру GoPro кріплю до маленького штативу з допомогою елементарного перехідничка. І тоді ця вся система стає десь на 60 грамів легшою або десь на п'яту частину її ваги. А оскільки коли тримаєш камеру на витягнутій руці, то кожен грам додатково відчуваєш, то таке полегшення 100% можна відчути. І я ще не розповідав детальніше про сумку, якою я користуюся. Бананка це дуже круто, бо спереду все знаходиться під рукою і можна все швиденько дістати. Але ця бананка не є для мене ідеальною. Я буду шукати ще ідеальніший варіант. Бо вона є з одного боку занадто громісткою, з, іншої, з іншого боку, вона не все розподіляє так круто, як мені подобається. І на цьому, друзі, в принципі, все. Це та система, якою ми користуємося для зйомки мандрівок. Я заважу, що для зйомки оглядів і для зйомки, отак в приміщенні, в нас система дещо відрізняється, але деякі елементи в цих системах є спільними. Якщо вам буде цікаво, то можливо окремо я розповім про те, як ми знімаємо огляди, і про те, яку техніку ми використовуємо. Для зйомки в приміщенні. якщо у вас залишаються запитання, будь ласка, задавайте. Якщо у вас є якісь поради, то будь ласка, висловлюйте їх. А наразі дякую за увагу і щасливо!